Під час святкування колаборантами Дня Росії у тимчасово окупованому Мелітополі було гучно. Зокрема, у сміттєвому баці поблизу будівлі так званого МВС підірвалась вибухівка. Окупанти стверджують, що це теракт з боку партизанів. Міський голова Іван Федоров підкреслив, що це чергова провокація ворога. Це треба питати у рашистів, які один одного підривають. І, звичайно, будуть звинувачувати в цьому Збройні Сили України. Але ми чітко розуміємо, що це їх тактика, це їх методика, а деталі, я впевнений, ми зможемо отримати досить швидко. За попередньою інформацією, в результаті подій травмовано двоє цивільних осіб. Також до Дня Росії у Мелітополі окупанти видавали свої папірці, що називають паспортами РФ. Міський голова розповів про покарання, що чекає на зрадників. Будуть відповідати по закону. Усі будуть відповідати по закону. Хоча я вважаю, що особи, які беруть російські паспорта, чинять правильно. Адже під час деокупації Мелітополя це їхній єдиний шанс встигнути виїхати. У Запоріжжі продовжують надавати всебічну підтримку біженцям з тимчасово окупованих територій. Зокрема, в обласному центрі свою роботу розпочне відкритий простір допомоги саме тут. Також на наступній неділі. Вже наступного тижня на території Запоріжжя запрацює пункт допомоги під назвою «Відкритий простір допомоги саме тут». В першу чергу там можна буде отримати психологічну консультацію, відповіді на усі популярні питання, які задають мешканці, що виїхали з окупованих територій. Звісно, частину гуманітарної допомоги. Це буде такий центр, куди мелітопольці зможуть звертатись з різних питань, що їх потребують. Вже протягом 3 тижнів у полоні окупантів перебувають голова Кирилівської селищної ради Іван Малеєв та його заступник. Наразі інформації про них немає. Я знаю, що цим питанням займаються наші спецслужби, а також вони є в переліку тих людей щодо обміну, на запит до обміну. Я сподіваюся, що вдасться якомога швидше і мого колегу Малеєва та його помічників звільнити. Партизанський рух відзначився під час концертів колаборантів. Патріоти своєї держави погнули дорожній знак, що встановили рашисти. До Мелітополя почастішали гастролери з країни-агресора. Міністр освіти Кравцов поспілкувався з викладачами, розповів про те, що українська програма неправильно навчає майбутнє покоління, та за традицією вплутав пропаганду про націоналізм і фашизм.